триває ефір громадського інтерактивного телебачення та Радіо 1. З нами на зв'язку Андрій Ткачук, директор ТОВ «Волинь Ліфт». Вітаємо вас, пане Андрію. Доброго здоров'я. В зв'язку з тим, що часто зараз зникає світло, дуже багато лучан застрягає у ліфтах, тож хочемо з вами поговорити про те, що робити, якщо людина застрягла в ліфті, і чи варто намагатися самому вибратися звідти, чи кликати на допомогу сторонніх, чи все ж таки потрібно дочекатися фахівців, які безпечно можуть відкрити ліфти, врятувати, скажімо так, людей, які там опинилися. Однозначно треба чекати фахівців, щоб приїхали, звільнили з кабіни. Самостійно пробувати виходити з ліфта – це є небезпечно. По-перше, це може призвести до травм, до летальних наслідків. Інше може привести до поломки ліфта механічних і подальший їхній ремонт. Тобто треба перше спокій, не панікувати, попробувати дозвонитися до аварійної служби. Можуть бути такі випадки, що лінія завантажена, водночас дуже багато йде застрявань, треба зачекати. Можна попробувати, якщо зв'язок не тяне, постукати в двері, щоб хто йде пішки, щоб передали звернення, що є люди в цьому. І очікувати аварійну бригаду для того, щоб звільнили з кабіни. А як багато ліфтів обслуговує ваша компанія? Близько 700 в Луцьку. Це дуже багато. І як часто ви виїжджаєте на такі виклики, коли люди застрягли? Останні дні в середньому 60 звільнень. Вчора 73, сьогодні вже більше 40. Тобто дуже багато йде застрявань, люди відчувають себе безпечними, аварійні відключення йдуть без попереджень, спрогнозувати, де відключать і як неможливо. Люди самі себе нарікають на небезпеку. Ви радите зараз взагалі ліфтами не користуватись? Мінімально обмежити користування ліфтами. Тобто сам вже от спочатку з жовтня, вже коли почалися відключення, може декілька раз їздив, і то це коли вантаж якийсь треба перевезти. А так, зрозуміло, що всі не можуть, бо є люди, яким важко, яким якісь там фізіологічні, ще щось, старші люди. Але коли ти їдеш в ліфті, треба бути до того, що ти можеш там просидіти. Ну і зараз, оскільки масово так відключається світло і багато людей одночасно застрягає, то скільки часу можна так прочекати в ліфті, поки звільнять? До години часу, там максимум годину 10, це коли там іде мова, йде про одночасно там 20-30 застрягань. До години часу можна... Тобто вже от є... Поки спочатку до диспетчера, диспетчер формує заявки, поки передадуть аварійним службам, бригадам аварійним, тобто це теж займає певний період часу, і вона там застрягла, я там вже годину, а по факту, поки отримали звернення і поки передали, це вже могло пройти 15 хвилин. Так само час дойти, піднятися, звільнити, це так само час. І буває так, що йдуть звільняти вже ту людину, але поступає заявка, що рядом, де він знаходиться, бригада, відповідно, по черзі вже йде. Немає такого, що хтось там важніший, чи хтось цей максимально оперативно, щоб охопити райони і провести звільнення. Пане Андрію, також в деяких людей є така певна фобія задихнутися в обмеженому просторі, і то годину можна чекати. Якщо, наприклад, 3-4 людини застрягне в ліфті, чи вистачить повітря там годину пробути? Можливо, там, якщо людина... Там є вентиляційні отвори в ліфтах, тобто, якщо там фобія є, то ти нічого вже з того не вдієш, і якщо в неї фобія є, то вони будуть кричати в закритому просторі. В таких випадках обмежити себе в користуванні і ходити пішки.
Якщо декілька людей застрягне, навіть довше, ніж годину треба буде посидіти, то нічого страшного не станеться. Просто дочекатися потрібно майстра, поки відкриють і все, так? Ну так, да, дочекатися, коли приїде, бо може бути за 10-15 хвилин, може бути за годину. Тобто тут орієнтуємо на годину, але якщо геть-геть масово, то коли це сталося перший раз в жовтні, то було тоді 40, якщо не помиляюсь, ну, десь біля 40, чи 37, чи 40 звільнень, то годину 15, годину 20 затратили на це все. Ну, я не знаю, чи останнім часом були такі випадки, але раніше, колись, ще задовго до війни, здається, був у Луцьку випадок, коли людина загинула в ліфті, намагаючись звільнитися самостійно, то наскільки часто такі випадки загалом стаються і що робити, щоб їм запобігати? В Луцьку не було такого випадка, це в інших містах були. По Україні були такі випадки, що люди самі, там родичі чи хто, виламували двері і пробували дістати людей, і це призводило до наслідків. То треба дочекатися аварійних служб, і тоді їх звільнять. Самостійно це є небезпечно. Зрозуміло. Дякуємо вам, пане Андрію, за ці коментарі. Сподіваємось, що люди дослухаються до ваших порад, не будуть намагатися самостійно звільнятися, не будуть панікувати, якщо опинилися в такій ситуації, а телефонуватимуть на відповідну диспетчерську службу і спокійно чекатимуть, поки їх звідти звільнять, адже перебувати в ліфті, як ми чули щойно, безпечно, стільки часу, скільки потрібно, просто варто дочекатися бригади, а за можливості не користуватися ліфтами, а все ж таки підійматися сходами, адже ризик застрягнути в зв'язку з тим, що в нас часті віялові ці відключення чи навіть аварійні, які не спрогнозовані, тобто ризик застрягнути дуже високий, тож якщо ви маєте можливість піднятися сходами, то краще скористатися цією можливістю, ніж втратити годину чи навіть більше свого часу, застрягши ліфті. Нагадаємо, що з нами був на зв'язку Андрій Ткачук, директор Волиньліфта. Дякуємо вам, пане Андрію, за ці коментарі. На все добре.